Сьогодні в Одесі день жалоби за загиблими прикордонниками. Вони пробули в оточенні в районі пропускного пункту Довжанський 22 дні. Їх обстрілювали терористи, поливали з градів з боку Росії. Не було боєприпасів і харчів. Після триденних боїв військовим вдалося вийти з Довжанського кривавого котла і об'єднатися з основними силами української армії. Але не всім. Серед загиблих п'ятеро одеських прикордонників з мужніми воїнами попрощалися напередодні у військовій частині Південної регіональної держприкордонслужби. В Одесі сьогодні жалоба, приспустять національні прапори, скасовано всі розважальні заходи.